Все. Слава Ісусу Христу ще раз. Навіки слава. Ми сім'я Хілєвичі. Мене зовут Саша. Я Віка. І ми сьогодні хотіли вам розповісти, дати таке свідчення про наше подружнє життя і про наші метаморфози. Метаморфози в духовному сенсі. Разом з Сашою ми вже живемо 8,5 років, в подружжі перебуваємо 2 роки. У 2016 році ми взяли шлюб. Маємо 2 діток. Як прийшли до церкви, я з дитинства сама, з маличку, мене бабуся привела в церкву. А Саша у нас був людина, яка взагалі не мала відношення ніякого до церкви. Я дуже кріпко вірив в Бога, але дуже рідко ходив до церкви. Майже ніколи. Не ходив. Да. Ніколи не ходив до церкви. Ну, пару раз. І ну, з друзями. Іногда. Ну, скажімо так, ну, я йому запропонувала спробувати. Декілька разів вмовила піти разом зі мною до церкви. Ось, і до костюлу вже. Ну, мало що з того виходило, мало того, з того, що получалось, і так потихеньку, скажу чесно, навіть і я вже трошки охолола, навіть я почала менше вже ходити, ніж раніше, і можу тепер з певненістю сказати, що мене, другий раз мене навернув Саша. Він був ініціатором того, щоб ми мали таку поїздку на чудові реколекції в місто Очаків, де були для сімейних пар реколекції. Ми туди поїхали, пережили там 2 суток реколекції, а на 3 сутки ми залишили. Повінчалися? Да, повінчалися. Ну, все як положено, в платі свадебному, з фатой. Класно було, було чудово. Тільки без драки. Драки у нас не було. Да, на жаль. На жаль? Напевно. От, і можу ще одну річ сказати абсолютно точно і абсолютно впевнено, що мій прихід до Господа Бога, зустріч така натуральна, жива з ним відбулася саме в той момент. Рівно 2 роки назад. Ось тоді я почала жити трішки інакше, але то була така мимольотна зустріч, яка мені дала зрозуміти, напрямок, і для чого, і як, і що. Але побут бере своє, і знову ми якось відійшли. І півроку назад Господь нас знову взяв за вухо. Куди ти нас хоче привів, мене їдять. Також взяв нас отако Господь за вухо, і мене, і Сашку струснув нас гарненько. Ми отримали в нашій сім'ї такий вирок від лікарів. Онкологія. У мене. Але ми багато молилися, ми багато говорили, просили. Це хлопчик наш прийомний на цих реколекціях. Господь нас почув. Ми отримали зцілення. Ми отримали зцілення в плані вкусить, Юрчик, пусти, пусти. Не вкусить. Вкусить, кажу. Та він мене любить. Рекламна пауза. Я знаю, що він мене любить. Дивись. Ну, лучше не таскай його. Він же не плюшовий. Так. Да. Я отримала зцілення від онкології. Другий етап нашого такого становлення було те, що ми отримали другу плюху, таку перевірку, як ми зараз так вирішили вже. Ми отримали такий діагноз в нашій сім'ї, як гепатит Б. Шок. І також він паніка. Вийшов, тобто він спочатку один раз підтвердився, другий, третій, а потім зник просто тому, що ми просили, тому що молилися. І ми були впевнені, що це просто перевірка на прочність. Ось, і можу ще так поділитися такою радістю. В той час, коли зі мною і з нами таке відбувалося, отримала такий же самий діагноз на онкологію, рак, наша одна знайома. От, дуже гарна дівчина, у якої є маленька дитина, 6 років, дочечка. І я молилася і про неї, і про себе. В неї був дуже серйозний діагноз. Лімфома Ходжкіна – це дуже серйозна онкохвороба в легенях, ну, тобто це страшно.
Надії майже не було. Людина лікувалася, проходила хіміотерапію, опромінення. Мені здавалось, в той момент таке молилась, що не може бути зразу, щоб одне, друге, третє не може бути таке чудо. Ну, це було, це вже занадто. І я отримала третю оплюху, тому що Господь сказав мені, може. І буквально тиждень назад ми отримали результат цієї нашої знайомої, результат аналізів останні. Хвороба відступила. Немає онкології. Я дуже горжуся і дуже тішуся тим, що мені здається, що якась моя така малесенька горщиночка наша, тому що ми разом молилися, і я, і Саша, і дітки наші, така наша малесенька мікробінка також є в цьому зціленні, тому що Господь нас почув і допоміг. І я хочу трішки додати, Віка каже про щось таке велике, щось таке неймовірне. Тобто, а насправді дуже-дуже радісно, що не у всіх є такі проблеми. І це насправді дуже гарно. Але є щось інше, є битовуха. Ми 8 років разом, в мене є друзі, вони також, вони там хтось більше, хтось менше. І що ще дає нам Бог? Бог нам дає таку цікаву штуку. Інколи, спілкуючись з друзями, я чую там, та моя обезьяна, та вона, та задовбала, та ще щось. Ой, як це не гарно. Ой, який же ти орангутан, якщо вона в тебе обізяна. У мене кицька, у мене принцеса. У мене зайчик. Зайчик? Я тебе люблю. Я тебе люблю. Дякую. Люблячи Бога, ви будете любити один одного. До побачення. Пока!